Rasmus. Resident. Nice to meet you. Great to meet you. Great to meet you too. How are you? Fine, thank you. Visited Yipin this morning. Час обмаль, я зараз говорю не про нашу зустріч, а про, мені здається, про ту ситуацію, яка є навколо кордонів України, навколо безпекової ситуації нашої держави через атаку Російської Федерації. Дуже приємно, що ви погодились очолити головування разом з керівником офісу цієї платформи, яка може фундаментально розробити конкретні гарантії безпеки для України. Я б дуже хотів би сказати, що це прекрасно і дуже важливо, щоб коло цих професіональних людей, які будуть серед тих експертів головуванням цієї ради, якою ви будете, дуже важливо, щоб ці люди, вони були потужними, сильними і дуже практичними. Тому що, на жаль, ми сьогодні перевіряємо на собі. Україна не в НАТО. І тому ми повинні побудувати для себе систему безпеки. Що треба робити в нашому випадку, мені здається, зрозуміло. Тому що ти береш все, що було порушено, жорстко порушено Російською Федерацією. І саме так, на цьому прикладі, на жаль, кривавому прикладі, можна розробити конкретні гарантії безпеки, які будуть реально діяти. We are now in a position where we cannot exclude that Ukraine will be able to win the war, or at least ensure that Putin will not get success.